В умовах, наближених до бойових, в Україні збір резервістів і масштабні навчання. Відповідь на агресію. НАТО збільшує військову присутність у Чорному морі. Жалобна церемонія в ротонді Капітолія. Американці прощаються з Бушем-старшим. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Українським військовополоненим морякам, яких утримують у Лефортово, сьогодні привезли передачі. Кожного з українців розмістили у 8-метровій камері, розрахованій на 2 арештантів. Поранені моряки, які перебувають у лікарняному ізоляторі матроска тишини, вже піднімаються і самостійно пересуваються. Такі останні дані про полонених щойно повідомила омбудсмен Людмила Денісова з посиланням на свою російську колегу Тетяну Москалькову. Тема звільнення наших моряків з російського полону стала однією з основних на сьогоднішньому форумі, присвяченому 70-річчю від ухвалення Генасамблеї ООН загальної декларації з прав людини. Докладніше Ірина Розова. Саме Москва несе повну відповідальність за порушення прав людини на окупованих територіях Донбасу та в анексованому Криму. Про це заявив Петро Порошенко у своїй промові до учасників форуму. Президент нагадав про тисячі вбитих на сході України, численні випадки викрадень, катувань і пограбувань. Про свавілля окупаційної влади щодо корінного населення Криму, обшуки та незаконні арешти кримських татар. Згадав глава держави і про ще один свіжий злочин – захоплення Росією українських моряків на Азові. Європейський суд з прав людини у відповідь на звернення України безпрецедентно короткі терміни виніс термінове і важливе рішення. Він зобов'язав Росію надати інформацію щодо захоплення моряків, юридичних підстав їхнього утримання, місця їхнього утримання, спричинених поранень, наданої медичної допомоги. Наголошую, що це повна брехня, що вони є кримінальні злочинці. Відповідно до міжнародного права, до Женевської конвенції вони мають статус військовополонених. Червоний Хрест також додав запит на відвідування українських моряків, щоб забезпечити їх медичною та правовою допомогою. На відповідь чекаємо й досі. Права і гідність українських військових для нас є найвищою цінністю. І за нами в цьому прагненні і в цій вимозі весь вільний світ. Переконаний, що у світі не може бути миру і спокою, поки в будь-якому куточку світу хтось може собі дозволити зневажати гідність і права іншої людини. І ще одне болюче питання – виплата пенсій непереміщеним особам. Дотепер 150 тисяч літніх людей не отримують соцвиплат, бо проживають на непідконтрольних територіях. Омбудсмен Людмила Денісова зазначила, що відповідальність у цьому питанні повністю несе країна-агресор. Відповідає на непідконтрольну територію, безумовно, та держава, яка окупувала територію. Вона відповідає за всі ці питання, і тому це, безумовно, Російська Федерація. І я думаю, якщо ви бачили зараз дослідження, які були тут всі проінформовані, то головне – це право, право на життя. І воно зараз ще більше занепокоєне наші громадяни, ніж 2 роки тому. Людмила Денісова відзначила і особливий статус українських моряків, захоплених у Керченській протоці. Вони є військовополоненими, а згідно з Женевською конвенцією, це не дозволяє розглядати їхню справу у звичайному суді. Їх не можна тримати в СІЗО і обмінювати на будь-яких злочинців. Ірина Розова, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». НАТО збільшує військову присутність у Чорному морі і уважно стежить за діями Росії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції у Брюсселі. Генсек підкреслив, немає жодних виправдань застосування Росією сили проти українських кораблів та моряків. Він закликав Москву до стриманості і наголосив, НАТО говоритиме з Кремлем лише за умови дотримання нею міжнародних зобов'язань, зокрема щодо нерозповсюдження нових ракет. Він зауважив, що країни Альянсу усіляко підтримують
підтримують Україну. Від часу окупації Криму ми надаємо підтримку в різних формах. Допомагаємо в модернізації Збройних сил, системи командування, протидії кіберзагрозам. Кілька союзників на двосторонній основі також допомагають з обладнанням та проведенням навчань. НАТО збільшило свою присутність у Чорноморському регіоні. Торік кораблі НАТО пробули в Чорному морі 120 днів замість 80. Ми маємо місію повітряної поліції в регіоні. А також у нас є мультинаціональна бригада в Румунії. У Європарламенті обговорили безпекову ситуацію в Азовському морі. Про останнє загострення в районі Керченської протоки на засіданні безпекового комітету відзитував політичний директор Міністерства закордонних справ Олексій Макеєв. Він зазначив, що російська агресія шкодить економічній ситуації, заморожуючи роботу українських портів, і змушує Київ готуватися до подальших воєнних дій. Тож Олексій Макеєв закликав ЄС посилити санкції проти Росії. Наразі там це питання обговорюють. Раніше в Європарламенті вже ухвалили резолюцію, яка визнає дії Росії на Азові неприйнятними. Акції на підтримку полонених моряків влаштували по всьому світу. Жителі Сан-Франциско вийшли на один з головних пірсів міста, вбралися у форму моряків і закували себе в ланцюги. Також підписали петицію до сенаторів і конгресменів, вимагаючи якнайшвидше розглянути пакет нових санкцій проти Росії. В Іспанії українська громада провела пікети з гаслами «Європу, прокинься! Україна – твій форпост!» і «Росія – країна-пірат». Заходи відбулися в основних містах-осередках проживання українців – Мадриді, Барселоні та Валенсії. У Санкт-Петербурзі з півсотні людей вийшли з плакатами, вимагаючи звільнити і повернути на батьківщину незаконно ув'язнених українців і покарати винних у захопленні українських кораблів. Закрити порти Європи і США для російських суден і подивитися на Північний потік-2 через політичну призму, закликає Аннегрет Крамп-Каренбауер. Вона генсек Християнсько-демократичного союзу Німеччини і фаворитка на посаду лідера партії. Що стоїть за гучною заявою політика, яку називають наступницею Ангели Меркель, розповість Тетяна Логунова. За кожною політичною заявою Аннегрет Крамп-Каренбауер німці зараз стежать дуже пильно. По-перше, вона генсек Християнсько-демократичного союзу. По-друге, вже цими вихідними має великі шанси очолити політсилу замість Ангели Меркель, яка відмовляється від посади за власним бажанням. А лідерство в партії – це в майбутньому і заявка на крісло канцлера. Найрейтинговіше політичне телевізійне шоу Німеччини – тема «Ескалація в Азовському морі». Серед гостей – претендентка на посаду лідера ХДС Аннегрет Крамп-Каренбауер. І пряма відповідь на пряме запитання. В одному з інтерв'ю ви заявили, що, цитую, «треба заборонити російським суднам, які прямують з Азовського моря, заходити у європейські та американські порти. Це означає, що під вашим керівництвом Німеччина сильніше тиснутиме на Володимира Путіна?» Уже роками ми запроваджуємо санкції, яких, я вважаю, маємо дотримуватися. Та якщо вони не зупиняють президента Росії, як ми бачимо з останніх подій, постає запитання, що ми можемо зробити, щоб Азовське море було відкритим для міжнародних суден. І справді, один з варіантів, доки питання не буде вирішено, не пускати російські кораблі, які прямують з цього регіону, в європейські та американські порти. Ще один інструмент тиску – газогін «Північний потік-2». Крамп-Каренбауер вважає, цей проект треба заново оцінити через політичну призму. Ми повинні більше брати до уваги побоювання інших європейських країн, зокрема і України. Потрібно подивитися, як ми можемо вплинути на обсяги прокачку газу цим трубопроводом. Уже наприкінці тижня ці заяви можуть стати офіційною позицією лідера християнських демократів, якщо делегати партійного з'їзду вирішать, що саме Аннегрет Крамп-Каренбауер має очолити політсилу. Конкурентів у неї двоє – міністр охорони здоров'я Німеччини Єнс Шпан і колишній керівник фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Петро Порошенко вніс у Раду законопроект про припинення дій угоди про дружбу з Росією. На сайті парламенту документ позначено як невідкладний. Там само текст і пояснювальна записка. За словами представника президента в парламенті Ірини Луценко, цей законопроект – відповідь України на численні порушення угоди з боку Росії. Президентом запропоновано законопроект про припинення, не розірвання
не непролонгації, а припинення дії договору про дружбу, співробітництво між Україною і Російською Федерацією. Це логічний крок після того, як зі сторони Російської Федерації в односторонньому порядку фактично всі пункти цього договору були порушені. І територіальна цілісність українських кордонів, і поважання прав і свобод українських громадян, і невтручання внутрішні справи України. До подій на сході країни під ворожий мінометний обстріл потрапили сьогодні оборонці Кримського на Луганщині. У нашому війську без втрат. Попередньої доби українські військові на Донбасі зафіксували 7 атак противника. Окупанти обстріляли укріплення об'єднаних сил біля станиці Луганської, Красногорівки, Тарамчука і Лебединського. Накривали вогнем з гранатометів і кулеметів. Наші військові кореспонденти побували на західних околицях Донецька. Яка ситуація при фронтовій Новомар'їнці, розповість Руслан Сміщук. До подій на сході країни під ворожий мінометний обстріл потрапили сьогодні оборонці Кримського на Луганщині. У нашому війську без втрат. Попередньої доби українські військові на Донбасі зафіксували 7 атак противника. Окупанти обстріляли укріплення об'єднаних сил біля станиці Луганської, Красногорівки, Тарамчука і Лебединського. Накривали вогнем з гранатометів і кулеметів. Наші військові кореспонденти побували на західних околицях Донецька. Яка ситуація при фронтовій Новомар'їнці, розповість Руслан Сміщук. Побиті хати, окопи та терикони захоплені ворогом. Сюди дуже рідко приїздять кореспонденти. Новомар'їнка впритул наближена до лінії фронту. І ось такі купи битого шифру тут можна побачити майже біля кожної хати. Адже по цих вулицях постійно влучають снаряди та міни бойовиків. Місцеві жителі, навіть коли ремонтують дахи після чергового обстрілу, не використовують капітальні матеріали, обходячись пластиковою плівкою, бо так дешевше. Попри те, що лінія фронту під боком, тут і досі живуть люди. Просто нема куди тікати від війни. Я ось у кухні живу. А. У кухні тут. Плохо з топливом, звісно. Топлива. Раніше возили нам тут дрова, там ще кое-що. Хлопці давали дрова, тепер їх, бачу, мало раз привозили так. Більшість сусідів Лідії Кондратівни давно виїхали. Вижить їй допомагають українські військові. Нікуди не можу їхати. Ну, електричество буває, що як стріляють другий раз, нема електричества. Ага. Не так, що там нема. Справляють хлопці. Оце наш пареньок, оце його, він по електричеству хорошо, так він швидко на нашу. Ага. Армійці кажуть, на цьому плацдармі в бойовиків зараз зимове загострення. Прилітали іменно по жилим зонам, по огородам, а нам не попадали, були перельоти, либо недольоти. Ворог застосовує всі наявні калібри. Противник применяє тяжелу артилерію на дальні пости, лупить конкретно. У нас поки що тихо, ну, ми готові до нападенню, якщо треба буде. Отпор дадим в будь-якому випадку. Нещодавно тут спробувала прорватися група противника. Наші бійці зупинили їх вогнем з великокаліберних кулеметів. Противник проривається з групою 12 чоловік в стані наркотичного, тому що вони під час втрат повністю їх залишають, вертаються, через 15-20 хвилин знову починають прориватися. Але за допомогою нашого озброєння ми їх стримуємо і не даємо переходити далі. З-під Донецька Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробій. Новини телеканалу «Інтер». Сьогодні в Україні почалися збори резервістів та військовозобов'язаних. На полігонах Херсонщини та на Запоріжжі проведуть 10-денні тактичні навчання. А в 10 областях, де запроваджений воєнний стан, пройдуть тренування з представниками загонів територіальної оборони. Усі заходи триватимуть близько 3 тижнів. Завершити їх планують до католицького Різдва 25 грудня, повідомили в Міноборони. Закарпаття воєнний стан не зачепив, але і там військомати перейшли на особливий режим і теж збирають резервістів на навчальні збори. Кілька автобусів уже відправили на місця. На черзі ще одна група. З яким настроєм їдуть військові, дивіться далі. Перша команда оперативного резерву виїхала із Закарпатського військомату ще напередодні. Друга з Мукачева вирушила сьогодні. Давайте сюди. Їх визвали для участі у навчальних зборах оперативного резерву першої черги.
Серед резервістів і колишній атовець Станіслав. Білизна запасна, карімат, всередині спальник, одяг сухий, ножики, вилки, розетки. Чого я тут? Треба показати нашим сусідам за Порєбріком, що є люди, які готові відстояти цю країну. І якщо буде необхідно, весь ветеранський резерв підніметься. Нас дуже багато, ми дуже злі. Загалом на навчання з області вирушить 200 резервістів. Куди їдуть, хлопці ще не знають. Не кажуть про це й комісари, утім спростовують чутки про те, що призиватимуть усіх чоловіків в області. Резерв першої черги включає в себе резервістів та військовозобов'язаних. Якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, то це переважно з досвідом участі в антитерористичній операції або в операції об'єднаних сил, призначених для доукомплектування військових частин бойового складу Збройних сил України. Бійців, приписаних до оперативного резерву, просять не чекати на виклик, а з'являтися до військкоматів за місцем проживання. Наразі не йде питання, що це відправляти на війну, але продемонструвати готовність стати на захист батьківщини. На полігони резервісти мають прибути до 5 грудня. Збори триватимуть 20 днів. Зарплата за місцем їхньої роботи зберігатиметься у повному обсязі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер Новини», Закарпатська область. Ремонт між дощем і снігом. В одній з миколаївських багатоповерхівок з настанням холодів взялися перекривати дах. У підсумку верхні поверхи повністю залило, а ремонт завис на невизначений час. Хто компенсує людям зіпсовані квартири і коли дах накриють, дізнавалися наші кореспонденти. Цій п'ятиповерхівці майже 50 років. Покрівлю капітально ремонтують уперше. Втім, мешканці навіть не встигли цьому зрадіти. Старий дах робітники зняли, а от новий накрити не встигли. За кілька днів почалася негода. Вода, вона просто плавала тут. От коври, от ці, от тут просто воно лилось, не капало, а просто лилось. От тут стояла люстра. І воно просто з люстри отак от просто біжало. Факт, що ще було тяжело поймати цю струю, тому що вона біжала отак, от везде отак. От. І мебель залила, і поли. Костянтин мешкає на верхньому поверсі. Його квартиру тиждень тому заливало через дощі. Тепер, після снігопаду, готується до нових проблем. У департаменті ЖКГ запевняють, якщо люди напишуть заяви та нададуть висновки експертів, мають право вимагати компенсації. Прогнози синоптиків проігнорували і підрядники, і урядники. Технадзор – це чоловік, який осуществляє контроль за будівництвом зі сторони заказчика. Он имеет право приостановить работы в случае, если это может повлиять на качество работы в дальнейшем. То есть в том числе и ситуация, когда погодные условия не позволяют проводить такие работы. Ще більше непокоїть людей, що роботи можуть затягтися, і Новий рік доведеться зустрічати в аварійних квартирах. У СББ замовили ремонт у рамках програми співфінансування. 90% коштів виділив міський бюджет, решту мало оплатити саме об'єднання співвласників. Коли дах зняли, з нього зняли в кінці листопада, з нього зняли старе залізо, зняли шифер. Потім робітники просто ходили, вони говорять, ваш голова не перерахував кошти. Тобто тиждень вони ходили, і це все просто тікло. Люди захвилювалися, зверталися до голови, він просто не брав трубку. На робочому місці голову ОСББ ми не застали. За номером, вказаним в оголошеннях у під'їздах, теж ніхто не відповів. Утім, керівництво департаменту ЖКГ це не викликало занепокоєння. Нас запевнили, що шатрові дахи взимку монтувати можна, і всі роботи мають закінчити вже цього тижня. А втрати мешканців компенсує підрядник. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. Мертва риба і зелена, смердюча вода. Так нині виглядає річка Збруч на Тернопільщині, одна з приток Дністра. Уже багато років її нещадно забруднює місцеве підприємство, зливаючи небезпечні відходи без очищення. Що кажуть екологи і куди дивиться місцева влада? Дивіться далі. Смердить страшно. Бачимо, як вода валить так, що відходи скидають сильно. І от пішла дуже гарна водичка, бачимо шум такий, і от річка, дорогі зрителі. Нечистоти з цієї труби тут зливають постійно. Сотні тонн течуть просто в річку Збруч.
Це видно, що воно свіже, воно трошки підмерзло. Ці стоки – залишки від переробки яблук та промивання обладнання, кажуть активісти. Їх зливає в річку місцеве підприємство, на якому виготовляють яблучний концентрат. Уже 15 років воно працює в селищі Скала-Подільська. Селяни почали боротьбу з підприємцями 3 роки тому, після того, як у річці стала масово гинути риба. Викликали екологію, викликали поліцію. Не один рік цією справою займаємося. На даний час результату немає. Влітку дуже сильний запах. Ну, через це неможливо ні відпочити просто на природі і купатись, звичайно, що страшно. Чому на підприємстві немає очисних споруд? Дізнатися в керівництва ми так і не змогли. На завод нас не пустили. Проте вдалося потрапити на фільтраційні поля. У цих знедбаних резервуарах і зберігаються всі відходи заводу. Їх мали б очищати за сучасною технологією з використанням спеціальних бактерій. З одного резервуару просто перетікає другий резервуар, свіженьке, тепленьке, яке зразу подається на трубу, в річку збруч стікає. Місцева влада проблеми зі стоками не бачить. Мовляв, до заводу жодних претензій. У нас і селищних немає очисних споруд. І дай Бог, щоб у нас ще були такі самі очисні споруди, як на тому заводі. І щоб на всіх заводах такі були. Іншої думки екологи. 2 роки тому в цих стоках виявили каустичну соду, токсичну сполуку, яка спричиняє опіки. Цього року вже двічі проводили заміри. Востаннє показники перевищили норму десятки разів. Вони мають скидати тільки з дозволу інспекції. В даному випадку вода не чиста і без дозволу інспекції вони її скинули по якійсь своїй, можливо, причині. За незаконне скидання нечистот у річку, кажуть в екоінспекції, винних притягнуть до адміністративної відповідальності. Та все, що їм загрожує, це штраф до 750 гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. До 3 зросла кількість жертв паливних протестів у Парижі. Поранено понад 100 людей, з них 23 правоохоронці. Пікетники трощили вітрини крамниць, підпалювали автівки. Тріумфальну арку розмалювали образливими надписами на адресу президента Макрона. Затримано 400 мітингарів. Нагадую, протести у Франції виникли через підвищення цін на пальне. Еммануель Макрон доручив уряду провести сьогодні перемовини з представниками так званих «жовтих жилетів». Ми сподіваємося, що уряд почує наші претензії та призупинить реформу, щоб ми могли обговорити її і разом знайти вихід, який задовольнить усіх. Оскільки зараз ситуація скрутна для всіх, і для нас, і для уряду. Ізраїльська поліція знову подала рекомендацію висунути звинувачення в корупції прем'єр-міністрові країни Беньяміну Нетаньяху, його дружині. За останні місяці це вже третя така пропозиція. Йдеться про отримання подарунків на десятки тисяч доларів і спроби вплинути на ізраїльську пресу. Нетаньяху усі звинувачення відкидає. Запевняє, що це змова політичних супротивників. Рекомендації поліції щодо мене та моєї дружини нікого не здивують. Зрозуміло, чому їх публікують саме зараз. Вони були написані і злиті ЗМІ ще до початку слідства і не мають жодного юридичного статусу. Нещодавно уповноважені інстанції категорично відхилили рекомендації поліції щодо низки громадських діячів. Переконаний, що і зараз, після перевірки матеріалів, вони зроблять те ж саме. В Америці сьогодні починається жалоба за президентом Джорджем Бушем-старшим. Його тіло привезуть для прощання до Капітолія. Це найвища честь, якою може удостоїтися політик. Дмитро Онопченко знає, як усе відбуватиметься. Сюди, до ротонди Капітолію, сьогодні привезуть труну з тілом 41-го президента Америки. На прощання відвели 3 доби, і за цей час віддати данину пам'яті планують тисячі людей, зокрема й перші особи держави. Мішель Обама перервала свій тур країною, під час якого вона представляє свої мемуари, і зараз повертається до Вашингтона, щоб вже сьогодні бути тут. Очікують Біла Клінтона, з яким Буш-старший так близько дружив, і президента Трампа. Джон Маккейн, з яким країна настільки ж урочисто прощалася нещодавно, бачити главу держави на своїх похоронах не захотів. Його тоді заміняв віце-президент. Але цього разу на прощальній церемонії Трамп більше не персона нон грата. А отже, має бути присутнім особисто. Вже у середу після триденної жалоби тіло президента з Капітолію перевезуть до Вашингтонського національного собору, куди запросили рідних та близьких. Ну а далі, за традицією, яка залишилася ще з часів Авраама Лінкольна, спеціальний потяг провезе його трону через весь його рідний штат. У випадку Буша це Техас. Для того, щоб люди могли попрощатися із президентом, просто вийшовши зі своїх будинків до залізничної колії.
Провідні газети країни вийшли сьогодні з портретом Буша-старшого на обкладинці. Зі статей розумієш, після смерті країна багато чого йому пробачила. А ще в пресі порівнюють 41-го президента з нинішнім. Мовляв, республіканець Буш теж керував країною в умовах, коли демократи, як і зараз буде, контролювали півконгресу, але шукав точки дотику, а не ворогів. В газетах сьогодні історія ще одного члена президентської родини – золотистого лабрадора, якого Джордж Буш назвав Саллі Буш, давши улюбленцеві своє прізвище. Цього собаку знала вся Америка. У нього навіть свій акаунт в Інстаграмі був. Ось фотографія, яка багатьох сьогодні зворушила аж до щему. Пес сумує за померлим господарем, ні на хвилину не відходячи від його труни. Саллі – пес з особливими вміннями, вимуштрований, щоб допомагати тяжкохворим. І президент настільки його любив, постійно розміщував фотографії щасливих моментів, які вони проводили разом. Пес всюди супроводжував інвалідний візок Буша, сидів у його машині, зустрічав гостей. І сім'я наполягла, щоб Саллі супроводжував президента і в його останній поїздці до Вашингтона та був з ним всі три жалобні дні. А потім його віддадуть до військового шпиталю, щоб допомагати у реабілітації офіцерам, які постраждали в Іраку та Афганістані. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Американські штати Ліннойс атакували торнадо. За добу нарахували 22 смерчі. Найбільше вдарило по містечку Тейлорвілл. Там травмувалася 21 людина. Пошкоджені будинки та лінії електропередач. Буревій виривав дерева з корінням. Без світла залишилося понад 2000 мешканців. Ну, а мені залишається нагадати, що підсумки дня, як завжди, о 20-й у програмі «Подробиці». Дякую вам за увагу і прощаюсь до завтра. Гарного вечора.